З ініціативи місцевої влади та активістів відбулася чергова нарада щодо реалізації нині вже відредагованого проєкту будівництва спортивного 25-метрового басейну в місті Хуст. Основною ціллю зібрання було не лише будівництво басейну, а й виконання комплексу робіт, які б дозволили створити у Хусті омріяну спортивну арену для підростаючого покоління усієї об'єднаної громади. У нас дуже амбітна задача за 4,5 роки нової каденції. Ми хочемо зробити дуже серйозне спортивне містечко у нашому місті. Наразі вже в нас є інформація по Кабміну, що нам виділений перший транш коштів. І ці кошти будуть спрямовані на будівництво нового басейну спортивного. На цьому місці буде розміщено також тир, також дві спортивні футбольні поля, басейн і критий спортивний зал для волейбола, гандбола, баскетбола. І кругом цих об'єктів у нас буде розміщено бігові доріжки, де ми зараз втілюємо в життя і новий вид спорту – це роликові лижі. Також у новому спортивному комплексі будуть готувати спортсменів-біатлоністів. Будемо готувати там наших спортсменів. Йде мова про біатлон. Ми запровадили зараз, я являюся віце-президентом Закарпаття по питанню біатлона. Тобто це буде дуже потужний спортивний ареал у нашому місті, в нашій громаді. Відтак, як раніше повідомлялося, будуватимуть водоймище на території третьої школи, а це понад 3 гектарів землі. А от на території колишньої районної дитячо-юнацької спортивної школи планують сучасний спорткомплекс ДЮСШ. Задля ефективності рішення цього питання частина фахівців виїхала на місце, аби наглядно оцінити ситуацію. Будівництво басейна складає порядка 146 мільйонів гривень, не рахуючи тир, не рахуючи інші спортивні заклади, які ми будемо мати у цьому об'єкті. Тому вчора дано доручення, проведені певні питання. По басейну ми маємо 20 мільйонів гривень, це по рішенню Кабінету міністрів, 10 мільйонів ми заклали в місцевий бюджет, тобто ми вже з середи, на слідуючий тиждень стартуємо по цьому об'єкту.